Смілянській міській дитячій бібліотеці провели годину патріотизму на тему «Українські добровольці – мужні, сильні, незламні». Захід був присвячений Дню українського добровольця, який відзначається з 2017 року. До бібліотеки завітали її активні користувачі – учні 4-го А-класу ліцею «Лідер» та учні 6-го А-класу гімназії імені сенатора. Діти дізналися про історію сучасного добровольчого руху в Україні і його величезну роль у боротьбі за незламність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. На зустріч були запрошені добровольці, які розповіли дітям про будні захисників на лінії зіткнення з ворогом, відповіли на запитання школярів та наголосили на важливості допомоги і підтримки воїнів юними смілянами. Воюємо заради вас, тому що ви є наше майбутнє. Всі вважають, хлопці, що ми там не за якісь там нефть, золото, там, ну, за це воюємо, за вас воюємо, щоб у нас було майбутнє. Щоб діти були живі. Діти, так, да, сім'ї. Країна. Країну ми будуємо, а якщо не буде нас майбутнього, так. Покоління майже. Волонтери вони дуже сильно допомагали в перші дні війни. Дуже дитячі приємно, малюнки приємні. Дуже приємно, дитячі малюнки. Як не смішно, але дитячі малюнки це саме приємне. Листи дитячі, дуже приємно. Чули, дітки, треба малювати і писати. Всі хлопці, ну, волонтери, коли у них дитячі малюнки десь, ну, або в кармані, десь вони, ну, як зберігають, як, ну. Дітлахи, в свою чергу, в знак поваги та підтримки підготували патріотичну пісню та вірші для мужніх захисників. Вся земля, мов картиною розквіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Україна – єдина країна, квітуча, барвиста та дуже співуча. Ріки, озера, ліси в нас красиві, а люди трудолюбиві. Їхнє добро на благо усім. Наша країна – це мирний наш дім, а ворогам ми скажемо ні. Я люблю свою Україну, вона сильна, квітуча і мирна. Хай метелики над полем літають, хай бджоли медок збирають. Щоб не вибухали гранати, хай повернуться з миром солдати. Школярі подарували воїнам обереги, які вони виготовили власноруч. Зустріч була щирою, теплою, а час за розмовами пролетів непомітно. Пам'ятаємо та шануймо наших незламних захисників, які добровільно стали на захист України та життя кожного українця.